Я не понимала четко, что должен сделать хорошо журналист, чтобы получился хороший материал. Но я точно знала, как должен снять оператор, чтобы была интересная картинка. З камерою, мікрофоном та штативом. Так починається її робочий день. Знайомтесь, це Юлія Кускова, оператор телеканалу «Миколаїв». На телебаченні вона з Малку. С телевидением я познакомилась еще в 5 классе, когда мне предложили попробовать себя в роли ведущей программы «Тинейджер». И тогда я начала потихоньку осваивать все процессы, и монтаж, и видеосъемку. І чим старше становилась, тим більше я розуміла, що привлекає мене все ж більше робота за кадром. У свої 12 дівчина вирішила взяти до рук камеру. Було просто цікаво, але з часом стало зрозуміло, щоб створити гарну картинку, потрібно правильно налаштувати техніку та майстерно вистроїти кадр, а ще зібрати сумку з камерою, акумуляторами, мікрофоном та донести штатив. Все це важить майже 10 кілограмів, які ця тендітна дівчина несе на собі на кожну зйомку. Та Юля на це не дорікає. Каже, що в професії оператора більше переваг, аніж недоліків. Без нього не вийде ні один випуск новостей, ні одна художественна програма. Це чоловік, який постійно знаходиться в движенні, постійно в пошуках красивого, інтересного кадра. Ну, а також це, пожалуй, самая непредсказуема професія. Юлія працює в чоловічому колективі. Серед її колег і Юрій Руденко. Розповідає, що одразу не повірив в те, що в операторській з'явилась дівчина. Бо завжди вважав, що жінка і професійна камера – поняття несумісні. І попри дружні стосунки з Юлею, він і зараз притримується своєї думки. Ні в якому випадку. Жінка не може бути оператором. Как? Ну, потому что это тяжелая работа. Женщина может быть, знаете, вот снимать на мобильный телефон, вот эти селфи там, ну, в таком плане, быть оператором, это мужской труд, мужская работа. Ей все говорили, беги, просто беги, ей говорили. А це Андрій. Розповідає, що за 5 років своєї роботи на телеканалі тільки одна дівчина виявила бажання працювати оператором. Він одразу сказав Юлі, що це складно, важко та не по-жіночому. Але згодом змінив свою думку. Я вважаю, що в будь-якій професії має бути рівенство. Для людей просто що? Дівчинка маленька, худенька, це камера велика, це штатив, вона йде, її зараз на вітру здують. Я вважаю, що це все неправильно. Є определені стереотипи у людей. От і все. Тож неважливо, чоловічою або жіночою справою ти займаєшся. Головне – обрати справу до душі. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.